30 червня, 19 сесія продовжила свою роботу. Було розглянуто 14 питань і декілька додаткових. Затверджено зміни до міської програми «Захисник батьківщини», програма загальноміських культурно-містецьких заходів «Славутич – наш дім», програма підтримки добровольчих формувань Славутичської міської територіальної громади до виконання завдань територіальної оборони, програма розвитку системи освіти Славутичської міської територіальної громади виділено додаткові кошти у розмірі 6,7 мільйонів гривень на оплату праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Програму «Славутич – безбар'єрне місто» на 2021-2024 роки розглядали майже 40 хвилин. Програму будівництва, реконструкції, модернізації та капітального ремонту об'єктів інфраструктури розглядали з урахуванням наслідків пожежі у гуртожитку. Всі з вами знаємо, що є негативні наслідки пожежі нашого гуртожитка. Люди відселені, частково живуть по своїх рідних близьких, частково на базі лікарні. І ми активно займаємося тим, щоб переселити їх звідти зовсім в один із корпусів лікарні. Маю певну домовленість з обласними керівниками щодо фінансування цієї реконструкції. Ну, проговорюємо 20 мільйонів, буду казати, як є. Але проєкт привези, щоб ми могли працювати. Привези проєкт, будь ласка, щоб ми виділяли кошти. Тому прохання все-таки передбачити виділення коштів на проєктування, на перепрофілювання будівлі під житло. Там справді живуть люди і їх треба легалізувати там, з точки зору, що вони живуть. Але разом з тим це дасть нам можливість переселити Каштановий повністю, два корпуси, в цю будівлю і зробити це житло більш якісним. І найголовніше – зробити це житло як капітальним, постійним, з цими відповідними наслідками щодо можливої майбутньої приватизації. Скажу от так, дуже поверхнево, але ті, хто цим цікавиться, мене розуміють, що люди можуть отримати справжнє житло для себе. Крім цього, у нас є ще дві пропозиції, просимо їх також розглянути під час цього питання. Це ПКД на пожежну сигналізацію по нашим школам і дитячим садкам в укриттях. Отримали ми чергове зауваження від прокуратури, а прокуратура дуже ретельно працює, пильно стежить за нашими укриттями. Я маю на увазі не тільки в Славутичі, в цілому по країні. Ми непогано підготували їх до минулого навчального сезону, певні роботи провели, їх треба деякі повторити буде щодо знепилення, наприклад, в цьому сезоні знову ж таки. Але пожежна сигналізація має бути. Пожежна сигналізація і вентиляція – це те, про що ми з вами казали. Просимо нам дозволити розробити документацію, щоб розуміти розмір фінансування на ці заходи. Можливо, і залучити кошти. Можливо, і залучити. Ми очікуємо позитивного рішення по 8-му дитячому садочку щодо будівництва укриття. Це залучені кошти 14 з гаком мільйонів. Як буде позитивне рішення, проінформую. Виділені кошти на розробку проєктно-кошторисної документації для реконструкції інфекційного відділення лікарні під гуртожиток та пожежна сигналізація в укриттях закладів освіти. За 16 рішення прийнято. Дякую. Додатково було розглянуто колективне звернення щодо накладання мораторія на скасування рішень виконкому по підвищенню тарифів КП «Водоканал Славутич» на водопостачання та водовідведення. Біля 45 хвилин депутати обговорювали це питання, але коли в фіналі обговорення винесли питання на занесення в порядок денний, за проголосувало лише 6 депутатів. Ближче до фіналу ще раз повернулись до міської програми місцевих стимулів для працівників охорони здоров'я міста Славутича. Досить емоційно виступила голова профспілки лікарні. Прошу повернутися до питання, до нашого колективного звернення, до його розгляду, яке розглядалось на минулому засіданні, бо нас, ну, сказати не влаштовує ваше рішення, це нічого не сказати. Хочу пояснити, ми середній медичний персонал, ми зараз за межею бідності. Ви виділили 100 тисяч в місяць, це на уже не 89, як було в зверненні, а 94 людини, бо
ніотложка не відділилась з первинкою, а залишилась у нас. Це, грубо говоря, 1000 гривень кожного місяця доплата, стимулююча доплата. Вона може бути, може не бути грязними. Після відрахувань 20% це 800 гривень. Проста калькуляція. Ставка медсестри 7300. Наголошую, ми не получаємо ніяких премій, доплат. Ставка – це і є наша зарплата. І ще хто працює в нічну зміну – це плюс 35%. Тобто 7300 мінус 20% відрахувань, сума 5840, плюс 800 гривень, які ви нам стимулюючі доплати даєте, це 6640. Скажіть, будь ласка, хто з вас може прожити і прогодувати свою дитину на таку суму? Я подивилась, ось бумажка попала, вибачте за емоції, це наболіло, це крик душі. У нас така зарплата була 2 роки тому, ми до вас не звертались, тому що ціни були нижчі, ціни на все, і на ліки в тому числі. Ви розумієте, ми не прийшли до вас у січні місяці, ми не прийшли до вас у лютому, у березні, в квітні, травні. Ми півроку працюємо на такі зарплати, не на 6600, а на 5840, в кого вища категорія, у мене вища, то у мене ще 500 гривень є. Ви розумієте, ми вичерпали всі свої ресурси, тому що ціни виросли вдвічі на все. Якби не було секонд-хенду, то ми б голі вже ходили. Ми розуміємо ваші емоції, ну всі розуміють. Зрозуміло, що на цю зарплату вижити практично нереально. І ми лікуємось у вас, і неприємно було чути, що ви десь лікуєтесь. І моя дитина у вас лікується, все нормально. От з цим все нормально, ми вас поважаємо як фахівців абсолютно. Але треба розуміти одне просте. Не ми фінансуємо медицину. Державні гарантії знизили настільки фінансування, що сьогодні вся Україна, середній і вищий медичний персонал в такому стані. Так, ми даємо на стимули. Мабуть, цього замало. Але так само і лікарі мають прийти і сказати, 20 нам дайте. Ну я лікар, я вчився 6 років, інтернатуру, досвід отримав. Що таке 20 тисяч? Точно з такою самою емоцією прийдуть. Ну, якщо давати, то всім давати. Ну, правда ж? Якщо 13,5, то й 20. Але ще раз повторюю, це державна функція забезпечення охорони здоров'я. Ми тільки можемо допомогти. І допомогти саме в частині стимулів. Суму збільшити, розглянути, ну, давайте розглянемо. Але це не буде суттєво. Ну, ми не дотягнемо до 13,5. Ну, не дотягнемо, ну, чесно. Шановні депутати, от послухайте, я пропоную 3 тисячі на працівника додати, але це стимулюючі можуть бути. Чому це стимулюючі мають бути? Ні, немає такого. Ну не можемо. Олена Володимирівна, відповідальність несе фінансове управління потім, а не ви своїм популізмом. Тому по 3 тисячі за відпрацьований місяць, зрозуміло, якщо менше, то менше, якщо там буде більше і буде фонд, як фонд рахуємо, 1690 000, 1800 000 фіксуємо, Галіно Вікторівно. Виросли електроенергії, виросли продукти, ми маємо там. Скажіть, будь ласка, за ці 2,5 роки щось виросло у мене в зарплаті? Відповідаю вам, за ці 2 роки Міністерство охорони здоров'я і НСЗУ каже нам, що в нас не має бути лікарні, тому платять такі зарплати вам. От я вам відповідаю на ваше питання. Я вас розумію, але ми ж звертаємося, ми чуємо, куди виділяються кошти. Туди виділяються. Знаєте, чому виділяються? Бо це наша функція, бо ми зобов'язані це робити. А медицину зобов'язана утримувати держава за наші з вами податки. Для того, щоб не закрити, ми й працюємо з вами. А скільки ми виділяємо? От дивіться, от послухайте мене. Ми вчора виділили 3 мільйона, щоб вам хоч дотягнути до того, що у вас є. От 3 мільйона ви вже отримуєте від нас, не від держави. Послухайте, будь ласка. 3 мільйони на квартал, не на рік. На квартал ми даємо 3 мільйона лікарні, щоб її утримати. Додатково даємо по 5 тисяч лікарю і додатково зараз кажемо ще по 3 тисячі вам. Ми вже дали 12 мільйонів на рік і ще додаємо. А ви нам кажете, що ми медицину не утримуємо? У вас совість є взагалі? Ви скоро обженете освіту, яку ми маємо утримувати, на жаль. Головний лікар повинен цю проблему бути ініціатором вирішення цієї проблеми, а не бути... Ви знаєте, що має зробити головний лікар, щоб вирішити цю проблему? Вдвічі скоротити обсяг лікарні. Ну, так, от і все вирішення. Чи це наш шлях? Ні, не наш шлях.
Чи правильна була стратегія на реабілітацію? Правильно. Кинули нас реабілітацію друге півріччя, другий квартал навіть. Кинули. Зараз боремось за надзвичайні, якщо дотиснемо. Оцим займається головний лікар. Не вилазить звідти, щоб дали нам цю долбану надзвичайних умовах медичні послуги. Це дасть нам близько 6 мільйонів до кінця року. Що? Да, я ж кажу, близько 6 мільйонів до кінця року. 6 мільйонів до кінця року – це означає, що ми менше будемо вас дофінансовувати. Це не вирішить ці проблеми. Проаналізуємо їх витрати, структуру видатків і скільки відсотків на УП. І будемо приймати рішення. Сьогодні рішення пропонується саме таке. І маніпулювати тут бідою людей теж не треба. Зрозумійте, всі присутні в залі, зрозумійте, ми не платимо зарплати медичному персоналу, ми не платимо зарплати в медицині взагалі, ми не маємо права це робити. Єдине, що ми можемо допомогти, саме ми знайшли варіант стимулюючими надбавками. Це єдине, це не ми встановлюємо зарплати. Ну не ми, НСЗУ встановлює тарифи, з цих тарифів виходить зарплата. Не просто так вони відмінили постанову, ну не просто так. Все вони прекрасно зрозуміли, що грошей ті, які вони заклали в цьому році на лікарні, просто не вистачить на 13,5 і 20 тисяч. Тому скасували обов'язковість цих виплат. Все дуже зрозуміло. Все дуже зрозуміло. От якщо в тебе 85% щось залишається, тоді будь ласка. Тому пропозиція все-таки знайти цей компроміс сьогодні тут, в цій залі. Проголосувати зараз стимулюючи для середнього персоналу 3 тисячі. Ну і давайте все-таки ж моральну сторону, справедливість. Якщо лікарям кажемо 5, 3 – це буде справедливо. І підтримати наших лікарів. Далі боремось за надзвичайні, за пакет, щоб знизити навантаження на співфінансування з міського бюджету доплат. Ще раз повторюю, нас очікує 12 мільйонів до кінця року. Доплат. Ми 3 мільйони дали тільки на квартал. В наступному кварталі повернемось до цього знову, бо звідки гроші не візьмуться. Бо якщо ми їх не дамо, то ці 3 тисячі не мають значення. Ви просто не отримаєте зарплату. Не ви, не лікарі. Бо у вас півтора всього в місяць є грошей від НСЗУ. Решту ми додаємо, щоб вийти хоча б на ті зарплати, які є сьогодні, без цих симулюючих. Боремось за надзвичайні, повертаємось через квартал до розмови з доплатами. Стимулюючи 3 тисячі, прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. На завершення депутати проголосували за внесення змін до бюджету Славутицької міської територіальної громади на 2023 рік з урахуванням розглянутих питань. Сесія продовжить свою роботу наступного тижня.